Вітаю, друзі! Вихідні закінчуються. То у нас було сира, грязька, а це трішечки підмерзле. Ну і, власне кажучи, рішив я покататися, поїздить. Ну і щоб дарма не їздить, вивезу я трішечки своєї органіки, яка насобиралася. Вона назбиралася раніше, але ну, час, скажімо так, прийшов викинути її, тому що органіка має таку здатність гнити. Відповідно, коли процес іде, треба або ж перекидати кучку з місця на місце, або дати на місце прогнити деякий час, а потім іще разочок. Так що оце такі справи. Поїхали. Трансмісія холодна. Трансмісія холодна. Мотоблок йде з навантаження. Сам двигун прогрівся, трансмісія обертається важко. Гальма на сирость, я вже, мабуть, говорив. Гальмують. Ідеально. А як погода стоїть в плюсах, буває, що і не спрацьовує. А причина десь гідравліка, мабуть, коники викидає. Хто знає, як його розвантажувати? Хотілося б просто вивернути, але, мабуть, доведеться викидати.
спочатку викинемо, потім розвернуться решту. Лопату брав, поїдемо в землю. Брати. Бо те, що я привіз, виявилося мало. І все. Не було б мотоблока, я зараз би не вивіз, або треба було когось просити. Це раз. Ну, а з другої сторони, якщо б його не було, ніхто б не займався цим сільським господарством би. Хоча кожен займається тим, що хоче. Це такі справи. Земля зовсім не мерзла, вітала, лопата вила залазять, і я зараз оце йду, вона провалюється. Даже груддя, які були, і ті розсипаються. Сонечка немає, погода так собі, скажемо. Кому подобається, кому ні. Ну, звісно, якщо на одному місці не сидіти, рухатись, відповідно, є на що подивитися. Не холодно, скажімо так. Якщо сидиш на одному місці, нічого, звичайно, не побачиш. Росте калина, вона аби була замерша, трішечки б було краще. А так, зараз я її трішки нарву, вдома помиємо. Поп'єм чайку з вітамінами. Багато рвати не буду, тому що це треба в морозильну камеру класти, так вона при одній температурі.
турищів їде. Якраз буде можливість виїхати у ліс. То щоб вітамінозуватися. Цю калину садили ще мої діди. Вже того основного стовбура немає, але позалишалися пагани, які повідростали. Останні роки заростає американським кленом. Швидко росте. Там з десяток тоненьких стовбурів по центру залишилось. Я їх думав в цьому році вирізати. Ну, рішив, що хай поростуть, більше буде дров. Росте як бур'ян, заростають всі угіддя. Ну що ж, трішечки калини нарвали, роботу зробили. На цьому все. Бувайте здорові, до нових бачень. А я поїду ще земельки наберу пару мішочків. Залишаємось на каналі, підписуємося. На все добре.